Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати вам дуже смачний і дуже корисний десерт з льону. Льон – це просто джерело безцінне, великої кількості поживних і корисних речовин. Почитайте в інтернеті, що в складі льону – це просто супер. Особливість цього десерту в тому, що він не готується термічно, в нього не потрібно добавляти муку, яйця і так далі. Основою цього десерту є льон. Ось такий, звичайний льон, харчовий. І два різновиди кунжуту. Кунжут ось такий білий. І кунжут ось такий чорний. Якщо у вас немає кунжуту чорного, можна використовувати білий. Власне, особливість льону в тому, що отримати з нього корисні речовини можна тільки після того, як його подрібнити. Тобто десь розмолоти. Якщо споживати ось так, як насіння, то він просто проходить через організм транзитом. Власне, я зараз буду подрібнювати льон. Для цього буду використовувати, у мене є млинок «Мрія». Але якщо у вас «Мрії» немає, можна використовувати якусь кавомолку. Спочатку необхідно зробити мікс з зернят льону та кунжуту. Я змішую їх в довільній формі, тобто ніколи в мене не було якоїсь пропорції, що там частина льону, дві частини кунжуту. В принципі, це все дуже індивідуально і залежить від вашого смаку. Ну а тепер цю суміш необхідно перемолоти, і я це буду робити за допомогою млинка ручного «Мрія». Також це можна зробити будь-яким девайсом, який створений для того, щоб розмалювати якісь зерна. Власне, насіння я перемолов. Тепер сюди потрібно додати дві спеції – корицю та кардамон. На жаль, зараз у мене кардамону немає, тому я обмежусь тільки корицею. Далі сюди слід додати банани і за допомогою виделки, звичайно, розмішати і розм'яти все в однорідне пюре. Ну а тепер, щоб зробити десерт дійсно солодким, необхідно додати трішечки меду. Але якщо вам і так буде смачно, можна і без меду. Або додавайте фініки замість меду, хто що любить. Ну от, власне, десерт готовий. Тепер берете у руку ложку і споживаєте на здоров'я смачний і корисний десерт. Все дуже просто, як бачите, нічого складного тут немає. Їсте вітаміни і корисності з льону та кунжуту білого, кунжуту чорного. Нагадаю ще раз, якщо кунжуту у вас чорного немає, без проблем. Можна його не використовувати. Ось таке коротке відео. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.